З входженням області до червоної карантинної зони поменшало покупців, говорить продавчиня речового ринку Лена. Що змінилося, що нема людей? Люди всі знають, що червона зона, і всі і хто не їде. Сертифікати маємо мати, прививку маємо мати. Продавці всі мають прививки. А що змінилося? Переживаємо за нашу обстановку. Сертифікати про вакцинацію має при собі, каже продавчиня. Мої прививки одна, от друга, а це вже моїх дві. За словами виконуючого директора Асоціації хмельницьких ринків Олександра Сніховського, перевірки ковід-сертифікатів у підприємців та відвідувачів розпочнуться цими вихідними. Сьогодні, в перший день набуття червоної зони, на підприємців ринків міста Хмельницького комісії, місцеві органи правопорядку проте не перевіряли ще наявність сертифікатів, але це може бути вже починаючи, не знаю, з досвіду попередніх локдаунів, десь у неділю почнеться. Люди мають бути в масках максимально. Друге, коли підходить в першу чергу покупець, бо ми на свіжому повітрі. Раз. Друге, мають бути сертифікати при собі, або в Дія, або паперовий, зелені, дві вакцини, або пертест, або документ, що ти недавно перехворів ковідом. Від сьогодні почали діяти обмеження червоної карантинної зони й на центральній автостанції, на якій здійснюються міжобласні та міжнародні рейси, розповідає її начальниця Неля Соловей. Пасажир Павло розповідає, водій запитував у нього про наявність ковід-сертифікату. Так, водій запитав. Я гадаю, що як ми будемо рушати, то він подивиться сертифікат в Дії. Коли заходив в автобус, то тільки перевірили білети, все. Да, все є, вакцини, Дії, документи є там, все є. Пасажири сертифікатів про вакцинацію йому не показують, каже водій автобуса, що слідує за маршрутом Рівне Кам'янець-Подільське Микола. Як перевіряємо? Ніхто має право показувати їх. Питаюся, каже, вакциновані, то все. На час перебування області в червоній зоні карантину на автостанції не працює зал очікувань, розповідає начальниця Хмельницької автостанції номер 1 Неля Соловей. Кругосуточно ми працюємо. Що змінилося? Змінилося так, як було, так воно в принципі є. Всі пасажири повинні дотримуватися дистанції. Пасажири, які від'їжджають на міжобласні маршрути, повинні мати з собою або сертифікат, або вакцинацію. В автобусах повинні 50% загрузки бути. Зали очікування на автостанції не працюють. Водій запускає пасажирів лише в масках і має попереджувати про необхідність наявності сертифікатів про вакцинацію, розповідає начальниця автостанції. Михайло Жила, Іван Вовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.